саме на фармацевтичному факультеті медичного університету Тернополя вчилися майбутні зірки Євробачення, учасники гуртотворчі. Якими тут їх запам'ятали? Йдемо, запитаємо. Незважаючи на біль, я продовжую свій біль, світ палає, а ти дій. Сьогодні замість перерви між парами в студентів підготовка до фіналу Євробачення. Вони співають і танцюють під пісню творчі «Heart of Steel». Ще донедавна кажуть, що не знали, що Андрій Гуцуляк і Джефрі Кенні вчилися на їхньому факультеті. Дуже класний гурт, творчий, емоційний. Пишаємось ними і дуже раді за них. Людмила Слободянюк – викладачка Андрія Гуцуляка. Каже, не здивована, що гурт обрав собі таку назву. На перерві навіть, вже коли дружили з Джефрі, от вони могли там собі наспівати якусь мелодію пісні. Ну, напевне, всі так і називали їх творчі люди, і так творчі, напевне, псевдонім цей і взяли собі. Про те, що двоє студентів-фармацевтів з Тернополя представлятимуть Україну на Євробаченні, каже Людмила Слободянюк, 5 років тому ніхто й не міг подумати. Я дуже рада за хлопців, тому що вони багато працювали над цим, вони прагнули цього і добилися великих успіхів. На кафедрі досі зберігають фото творчих. Ось на цій світлині Андрій Гуцуляк працює в лабораторії з мікроскопом, досліджує лікарські рослини. Завідувачка кафедри Світлана Марчишин розповідає, Андрій писав у неї дипломну, її захистив на відмінно. Він був дуже цікавий в тому плані, що він на себе мав своє бачення. Наприклад, я даю такий план, а він каже, от я вважаю, що ще би добре було так зробити, так зробити. Я погоджувалася. Запам'ятався Андрій тим, каже жінка, що завжди дарував їй квіти. На мій день народження, у мене день народження в червні місяці, коли розцвітає багато весняних квітів, Андрій завжди приносив мені великий букет піон. Світлана Марчишин підтримує зв'язок з Андрієм і зараз. Позвонила, привітала його. От він дуже втішився, я побажала йому успіхів. От, ну, обіцяв зайти до мене, коли буде в Тернополі, але не зайшов. Я маю надію, що після того, як він приїде із Ліверпуля, він таке навідається до нас на кафедру, де він провів, я думаю, досить гарні роки життя. А Ірині Дахим більше запам'ятався вокаліст гурту творчі Джефрі Кенні. Тут студента з Нігерії знають під справжнім ім'ям. У нас ми знаємо Джефрі як Джімо Аугустус Кехінде. Можу сказати, що Джефрі був спокійний, а Андрій завжди був веселий. Джефрі, каже Ірина Дахим, часто виступав на концертах у медуніверситеті. На одному з них був у вишиванці та співав пісню на слова Тараса Шевченка. Каже, підтримувала їхню творчість тоді, підтримуватиме хлопців на великій сцені у фіналі Євробачення. Бажаю їм перемоги. Буду вболівати. І весь наш колектив, я думаю, усі наші студенти, весь університет буде за них вболівати. Творчі вперед! Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.